4 вересня, середа, на календарі, в ефірі програма «Час». Сьогодні наші журналісти підготували для вас наступну інформацію. Вбивство на АЗС. Справу передали до суду. Кільцева розв'язка та ремонт дорожнього покриття. Берегівське обізнав Мукачеві. Створення міжрегіонального хабу – результати транскордонної ініціативи. Нестача педагогічних кадрів – вакантні посади у школах Закарпаття. Протягом минулої доби сепаратисти на Донбасі 10 разів порушили перемир'я. Поранені 4 українських військовослужбовців. Про це у середу 4 серпня повідомляє прес-центр ООС. Зазначається, що противник застосував заборонені мінськими угодами міномети калібру 120 мм і 82 мм, а також гранатомати різних систем, великокаліберні кулемати і стрілецьку зброю. Там також зазначили, що з початку поточної доби незаконні збройні формування один раз порушили режим припинення вогню. За 7 місяців 2019 року зростання ВВП України орієнтовно оцінюється на рівні 4%. Про це йдеться в огляді Міністерства економічного розвитку та торгівлі. При цьому за півроку зростання ВВП склало 3,6%. Відповідно до огляду, за 7 місяців прискорилося зростання зведеного індексу виробництва товарів і послуг за основними видами економічної діяльності і склало 3,7%. За рахунок збільшення виробництва всіх без винятку агрегованих видів економічної діяльності з найбільшим внеском у зростання сільського господарства та будівництва. Очікується, що темп зростання ЗІВ буде сповільнюватися в основному через менший врожай окремих сільськогосподарських культур, що нівелює поліпшення очікувань щодо збільшення обсягів врожаю зернових і позитивний вплив подальшого розвитку тваринництва, йдеться в огляді. Рахівські районні депутати просять зберегти район. 3 вересня на позачерговій сесії Рахівської районної ради серед інших розглядали питання децентралізації та потенційного укрупнення районів. Якщо 4 об'єднані територіальні громади в районі – Великобичківська, Рахівська, Богданська і Ясінянська – не викликають дискусій, то можливість зникнення Рахівського району людей турбує. Рахівський район має 90 тисяч мешканців, є найбільш високогірним із великими відстанями та проблемним сполученням. У цьому районі вкрай потрібно враховувати його гірську специфіку. Одне з основних питань – можливість створення районного госпітального округу, щоб жителі району могли вчасно отримувати медичну допомогу. Депутати Рахівської районної ради звернулися до президента, голови ОДА, прем'єра із зверненням, у якому йдеться про необхідність збереження Рахівського району як окремої одиниці, або ж у разі укрупнення адміністративних одиниць створити район із центром у Рахові. 25 лютого близько 19 години на вулиці Кооперативна було вбито мукачівця Сергія Спочинського. Зараз на лаві підсудних двоє підозрюваних, ще одного оголошено міжнародний розшук. Днями мукачівська прокуратура скерувала до суду обвинувальний акт стосовно двох мукачівців. Тож більше про засідання суду та рішення колегії далі. На підготовчому судовому засіданні у Мукачівському міськрайонному суді розглядали запобіжний захід для двох підозрюваних у вбивстві. Мова йде про злочин, який стався на Мукачівській АЗС у лютому 2019 року по вулиці Кооперативна. В результаті розбійного нападу загинув 20-річний оператор АЗС Сергій Спачинський. Прокурор подав клопотання щодо обрання запобіжного заходу тримання під вартою ще на 60 діб. На даний момент існують обставини, що підтверджує, що заявлений ризик, який існував під час досудового розслідування, не зменшився та виправдовує тримання особи під вартою. Брати відносно до вашого запобіжного акту і домашнього арешту не надається можливим, оскільки відсутність постійного джерела доходу та інших міцних соціальних зв'язків створюється реальна підстава вважати, що у разі обрання даного запобіжного заходу обвинувачений ворог може покинути межі Закарпатської області. Враховуючи вище викладене, прошу застосувати запобіжні заходи і виконання під вартою без визначення розміру застави до обвинуваченого Бондаря Віктора Вікторовича строком на 60 днів. Сторона захисту не погодилася із такою мірою запобіжного заходу і спробувала заперечити клопотання прокурора в ході підготовчого судового засідання. Наприклад, щодо впливу на свідків, то, в принципі, якщо особа буде перебувати цілодобово вдома під електронним засобом контролю, він нікуди не зможе вилучатись, ходити, щось робити, на когось впливати, щось комусь погрожувати. Він, в принципі, співпрацює з слідством, він давав покази на досудовому слідстві, з ним було проведено слідчий експеримент. Тобто він не зацікавлений в тому, щоб на когось впливати, це, знову ж таки, поставить його в невигідне положення і буде спростовувати будь-які його покази.
Після завершення розгляду клопотань, які були представлені на даному судовому засіданні, вислухавши обидві сторони, суд видалився до нарадчої кімнати для прийняття рішення. Згодом суд постановив застосувати стосовно обвинуваченого Боднар Віктора Вікторовича запобіжний захід у вигляді тримання під вартою строком по 2 листопада 2019 року включно. Застосувати стосовно обвинуваченого Данашовського Генріха Юрійовича запобіжний захід у вигляді тримання під вартою строком по 2 листопада 2019 року включно. Ухвала остаточно окремому оскарженню не підлягає у порядку частини 2 статті 392 КПК України. В принципі, рішення суду було очікуване. Звичайно, сторона захисту з ним не погоджується, однак відповідно до вимог КПК воно не оскаржується окремо. Тому будемо йти в судовий розгляд, займатися вирішенням справи по суті, розглядом, досліджувати докази в подальшому. Потерпіла мати загиблого Сергія Спачинського повністю погодилася із рішенням суду. Захист, в свою чергу, заявив, що таке рішення було досить очікуваним. По складу суду я повністю довіряю і повністю згідна з їхнім рішенням. Злочин відноситься до надзвичайно важких, спланованих групою осіб, і відповідати повинні всі, буквально, учасники. Там суд докаже, то справа підготовлена кваліфікованими спеціалістами, подана до суду. Будемо чекати їхнього рішення. Наразі наступне відкрите судове засідання призначили на 16 вересня у другій половині дня. Аварійне місто Тересві на трасі Мукачево-Рогатин закриють на ремонт. Відповідне рішення прийняли вчора на спільній нараді «Вода» за участі представників Служби автомобільних доріг, Управління Укртрансбезпеки та Національної поліції. Закарпатські ОДА розповідають, що міст через річку Тересво у селищі міського типу Тересво за результатами обстеження, проведеного у 2018 році, може витримувати навантаження лише 3,5 тонни. Відтак прийнято рішення аварійний міст через Тересво на шляху Мукачево-Рогатин повторно обстежити і закрити на ремонт. Також створили комісію для визначення маршрутів об'їзду на час ремонту, місць встановлення попереджувальних знаків та габаритних обмежувачів. Берегівська об'їзна у Мукачеві неодноразово ставала інформаційним приводом для наших сюжетів. Мова йшла про повністю знищене асфальтне покриття і непридатність цієї дороги до проїзду автівок. Нарешті, після стількох матеріалів, дорогу все ж почали ремонтувати, планують у районі Паланок і побудувати кільцеву розв'язку. Як проходять ремонтні роботи на цих об'єктах, знають мої колеги. Пан Ярослав живе у Великих Лучках, але по декілька разів на день проїздить цим перехрестям у районі Паланок. Каже, обурений тим, що на організацію руху тут ніхто не звертає увагу, бо місяць тому тут забули включити світлофор, а наразі його через ремонтні роботи взагалі зняли. Будують кільцеву розв'язку. Та так роботу не організовують, переконаний пан Ярослав. Я архітектор. У нас є розділ, називається «Проект організації будівництва», де ми малюємо, де складуються матеріали, де повинен стояти кран, де повинна стояти огорожа, яка безпека. Мені здається, коли це робить такий проект, має бути проект організації будівництва цього кільця. Розумієте, зараз ми не маємо нічого. Як ходити пішоходам, переходити, світлофора вже нема. Є просто головна дорога, самоорганізація водіїв, слава Богу, ми не рогати один другого пропускаємо. Поліція відсторонилася, взагалі вона не розуміла, що від неї вимагають. Аби привернути увагу до цього перехрестя, чоловік навіть звертався до поліції. Терпів довго, позвонив на 102 прошлий тиждень. Відзвонився пан, сказав, яка проблема. Кажу, слухайте, тут колапс, приведіть патрульну машину, хай допомагає фурам, мадярам, німцям, львів'янам, які їздять на Косино, на Берегу, бо тут дуже складно. Та зважаючи на те, що ні поліції, ні регулювальника тут нема, виходить, що на запит пана Ярослава ніхто не відреагував. Більше того, зникли з поля зору і дорожники, які мали працювати тут над будівництвом кільцевої розв'язки. Їх, каже пан Ярослав, останній раз бачив 3 дні тому. Чому не роблять ці роботи взагалі? Чому зупинка? В чому? Хто проєктує? Для кільцевої розв'язки тут мають розширити дорогу. Роботи розпочали, але активними їх важко назвати. 2 година буднього дня, а на місці – жодного робітника. Активніше просуваються роботи на Бергівській об'їзні, тут повним ходом йдуть ремонтні роботи. Про стан цієї дороги, яку назвали найгіршою об'їзною в області, телеканал М-студіо знімав не один сюжет. Звертались наші журналісти до голови ОДА Ігоря Бондаренка звернути увагу на цей шлях. Наразі ж, попри тимчасові незручності, водії радіють тому, що цю дорогу, якою вже і поза шляховиком проїхати було важко, нарешті відремонтують і покриють новим асфальтом. Тут роблять, тут нормально, вже хоч можеш пройти маленько.
Кажуть, головне, аби роботи провели якісно, бо в іншому випадку, зважаючи на завантаженість дороги та велику кількість фур, вона знову розлізеться та потребуватиме ремонту. Ну а поки асфальтне покриття будуть відновлювати, на водіїв чекають щоденні затори. Стабільно кожного дня 40 хвилин треба стояти по дорозі туди і хвилин 40 по дорозі обратно. Іншого варіанту добратися до роботи немає, тому що якщо об'їжджати через ціле місто, ти самі 40 хвилин буде. Відповідно, краще постояти, ніж просто їздити. Ну а тим, хто не хоче стояти в заторах, водії заздалегідь радять шукати інші варіанти об'їзду. Створення міжрегіонального хабу громадянського суспільства у Карпатському єврорегіоні обговорили у вівторок 3 серпня в Ужгородському прес-клубі. Проект майже два роки виконувався у чотирьох країнах Карпатського єврорегіону – Словаччині, Угорщині, Польщі та Україні. Детальніше про результати цієї транскордонної ініціативи, структуру платформи та подальші перспективи у сюжеті Ірини Ковальчук. Створенню міжрегіонального хабу громадянського суспільства в Карпатському єврорегіоні присвятили прес-конференцію в Ужгороді. Хаб – це як місце зустрічей, місце перетинів, базової організації для третього сектору, для організації громадянського суспільства. Стратегічних цілей, власне, є розвиток організаційний, розвиток громадських організацій. Можливість сприяти розвитку неурядового сектору. Без активізації діяльності організації громадянського суспільства неможливий розвиток справжньої, нормальної, демократичної громадянської держави. Транскордонний проект майже два роки реалізовується у межах чотирьох країн – Словаччини, Угорщини, Польщі та України. Основний його виконавець – нашій державі Карпатський фонд. Дуже багато організацій, які працюють в таких невеликих населених пунктах, на жаль, не мають достатньо ресурсів. Причому мова йде в першу чергу не про фінансові ресурси, а такі ресурси, як партнерські зв'язки, достатнього досвіду, достатнього рівня організаційного розвитку. Ініціативу створити свого роду платформу, яка б дозволила об'єднати як досвідчені, так і малодосвідчені організації. 80 організацій, по 20 з кожної країни – учасниці. Така структура хабу. Половина з українських учасників – досвідчені організації, решта – новачки. Тому головна умова вступу – допомагати один одному та ділитися досвідом. Долучилися до платформи і учасники з нашого краю. Громадська організація «Наше Закарпаття» – єдина у області, яка займається соціальною адаптацією військовослужбовців. Були написані проєктні заявки на отримання фінансування і для створення веб-сайту громадської організації та створення стратегічного плану громадської організації. Що дасть нам веб-сайт громадської організації? Це, звичайно, прозорість нашої громадської організації, її впізнаваємість, розвиток. Ну і стратегічний план – це, звичайно, мета громадської організації, до якої ми йдемо, і кроки розвитку нашої громадської організації. 117 тисяч євро – бюджет платформи на 4 країни на 2 роки. Нещодавно запрацювала і віртуальна платформа. Це спрощує обмін інформацією. У перспективі вихід на асоціацію хабів, де вже задіяно 15 учасників. ДТП в Ужгороді ВАЗ наздогнав Нісан. Автопригода трапилася вчора на перехресті вулиці Берчині та Підгірної. Як розповіли у патрульній поліції Закарпаття, близько 15-ї години водій авто ВАЗ не дотримався безпечного бокового інтервалу та допустив зіткнення із авто Нісан. На щастя, у результаті автопригоди ніхто не постраждав, а от авто отримали механічні пошкодження. Відносно водія ВАЗ було складено протокол за статтею 124 КУПАП. Ужгородець із каси крамниці на хаб навитяг 6,5 тисяч гривень. Злочин стався у магазині по вулиці Мінайській в обласному центрі. У поліції Закарпаття розповідають, що 36-річний ужгородець, зайшовши до крамниці, за відсутності продавців витяг із каси 6500 гривень. Чоловіка затримали, а також перевіряють його причетність до вчинення схожих крадіжок. Так, за фактом злочину поліція розпочала провадження за частиною першої статті 185 Кримінального кодексу України «Таємне викрадення чужого майна». Цікавий момент крадіжки у магазині потрапив на камери відеоспостереження. Так, відвідувачка магазину в Ужгороді замість того, щоб із пакунком сиру піти до каси, вирішила його заховати у лівчик. У магазині попалася за збільшенням грудей за допомогою сиру, коментують у магазині крадіжку. 24 нелегали з Азії пробивались через кордон до Словаччини. Таку велику групу нелегалів затримали сьогодні близько 7 години ранку неподалік Великого Березного. Як розповідають прикордонники, спочатку затримали першу групу у кількості 10 іноземців, а згодом неподалік того ж місця ще 14 азіатів. Загалом було затримано 12 громадян Бангладеш, 8 – В'єтнаму, 3 – Шрі-Ланки та 1 – Афганістану, повідомляють прикордонники.
Прикордонникам довелося застосувати зброю, адже під час затримання трьох супроводжуючих мігрантів намагались чинити опір та здійснювали провокації. Наразі прикордонники шукають інших причетних до цього осіб. Правоохоронці перекрили під'їздні шляхи до кордону та перевіряють місцевість щодо можливого перебування решти нелегалів. А також розшукують осіб, які переправляли азіатів через державний кордон, йдеться у повідомленні. Партію техніки марки Apple виявили митники на КПП Ужгород. Автомобілем «Мерседес» із Чехії повертався українець. Наш співвітчизник для перетину кордону обрав зелений коридор, чим засвідчив, що не перевозить товари, які необхідно декларувати. Але в ході перевірки митники знайшли у багажнику мікроавтобуса серед особистих речей чоловіка 229 одиниць дорогої продукції. Товар митники вилучили до рішення суду, а фахівці встановлять їх вартість. Митниці виявили 34 ноутбуки торгівельної марки Apple, 80 навушників, 10 смарт-годинників, 105 мобільних телефонів різних марок, різних моделей торгової марки Apple. Зазначені дії мають ознаки порушення митних правил, які передбачені статтею 471 Митного кодексу України. Працівники митниці виявили 34 ноутбуки торговельної марки Apple, 80 навушників, 10 смарт-годинників, 105 мобільних телефонів різних моделей торгової марки Apple. Зазначені дії мають ознаки порушення митних правил, які передбачені статтею 471 Митного кодексу України. Чиновниці Тячівської райради загрожує від 5 до 12 років в'язниці. Посадова особа управління майном району Тячівської районної ради незаконно продала будівлю Тячівської районної друкарні. У прокуратурі Закарпаття зазначають, що будівлю площею 562,7 метра квадратних продали за аукціону у жовтні 2015 року місцевому мешканцю за 480 тисяч гривень. Однак із порушенням законодавства, адже фактична вартість становить майже 686 тисяч гривень. Так підозрювана, зловживаючи службовим становищем, відчужила будівлю Тячівської районної друкарні переможцю торгів, яку той перепродав нерухомість третій особі. У підсумку прокурором на будівлю накладено арешт, а проти підозрюваної чиновниці порушено справу за частиною 2 статті 364 Кримінального кодексу України, тобто зловживання службовим становищем, умисному з метою отримання неправомірної вигоди для інших фізичних осіб, використання службовою особою свого службового становища всупереч інтересам служби, що спричинило тяжкі наслідки громадським інтересам. Наразі прокуратурою для розгляду по суті обвинувальний акт стосовно посадової особи управління майном затверджено і скеровано до суду. Новий навчальний рік стартував. 2 вересня відчинили свої двері понад 660 загальноосвітніх середніх закладів Закарпаття. Із-за парти сіли понад 164 тисячі школярів. А от із забезпеченням педагогічними кадрами не все так гладко. Вакантними залишаються досі майже 170 посад. Найбільше відчувається нестача вчителів на Берегівщині та Виноградівщині. Детальніше про брак кадрів у освітніх закладах краю далі. 53 педагогічних працівників забезпечують навчання понад 660 учнів Ужгородської спеціалізованої школи номер 3. Цього року ми вперше зіткнулися з величезною проблемою кадрів. Пішло зі школи два вчителя англійської мови, вчитель чеської мови, вчителька початкових класів. І це все такі спеціалісти, яких було дуже шкода втрачати. Ми не могли знайти вихователя групи продовженого дня з занадто низькою заробітною платою, яка становить від 4,5 до 5,5 тисячі гривень, на яку молодий спеціаліст просто не зможе вижити. Понад 18 тисяч педагогічних працівників задіяно у 663 закладах середньої освіти Закарпаття. Кількість вакансій цього навчального року порівняно з минулим трохи зменшилася. Проте брак педагогів відчувається. За оперативною інформацією з районів і міст, наявно десь біля 170 вакансій. Є райони, які 100% забезпечені кадрами. Разом з тим, в окремих районах не вистачає 20-17 педагогічних працівників. 10-15 вакансій на сьогоднішній день наявні в Берегівському районі. Відповідно, проблемним на сьогоднішній день найбільше – це є чомусь Виноградівський район. Забезпечення кадровим складом повноваження виключно директора школи, тобто керівник закладу несе відповідальність за кадрові призначення, їх вакансії та розмір навантаження. Проте вплинути на розмір оплати праці вчителів не може. Незважаючи на те, що за останні кілька років зарплата освітян зросла, але поки що мотиватором не стала. Тоді ми не будемо мати проблем із вакансіями, коли титанічна праця вчителя, педагога, вихователя, майстра виробничого навчання буде належним чином оцінена з боку держави.
На Рахівщині вогонь вщент знищив будинок. Пожежа сталася 2 вересня у селі Видричка Рахівського району. У ДСН Закарпаття розповідають, що того вечора близько 21:00 загорівся дачний будинок 21-річного мешканця села Видричка. Для порятунку будинку прибули бійці ДСН 3-ї державної пожежно-рятувальної частини міста Рахів. Вже о 21:48 пожежу площею 24 квадратних метра локалізували, а о 22:35 повністю ліквідували. На щастя, під час пожежі ніхто не постраждав, однак врятувати від знищення вогнем дерев'яну споруду не вдалося. У межах або у прилеглих частинах міста Мукачево загубився чоловік літнього віку. Через проблеми зі здоров'ям має тимчасові втрати у пам'яті і дезорієнтування у просторі. Останнє побачення, що він описував по телефону – річка, де немає людей, та багато кущів. Рідні будуть вдячні за будь-яку інформацію, телефонуйте за номерами, які бачите на своїх екранах. Літо закінчилося і вже незабаром золота осінь. Синоптики кажуть, діставати теплі речі поки зарано, але парасолька таки знадобиться. Вже за кілька днів на Закарпатті очікуються невеликі опади та незначне зниження температури. Усі подробиці далі в сюжеті. Ще 3 дні на Закарпатті буде сонячна та суха погода. Ці дні в області переважатиме антициклон – підвищений тиск. Проте вже суботи варто очікувати незначних опадів. Дожди почнуться тільки к вечору 7-го, 2-я половина дня, 8-го, 9-го, до якого часу орієнтовно до 13-го. Значить, тут беремо період з 8-го по 13-го, по області будуть дожди, інтенсивність різна. Пока я вижу, що нагрузка достатньо велика буде в день 8-го і в день 9-го. Максимальна температура найближчої доби протримається на рівні 25 градусів вище нуля. Діставати теплі речі поки що зарано, адже вже 6 вересня синоптики прогнозують температуру повітря на рівні 27 градусів тепла. Фронтальна зона, от вона туди перемістилась. Тут, к сожалению, радарів немає, але ми бачимо, що вона йшла на центр і на восток України. З 4 на 5 буде саме прохладне. Общі температури ночі 7-12, а в горах, можливо, десь 3-5 тепла. 6-7 ночні температури в пределах 8-13, дневні 21-26, 22-27, тобто чуть-чуть прогрів за счет сонця. Небезпечних явищ в області не очікується. Тільки вранці невеликий туман. Подекуди ще залишається пожежна небезпека 5-го рівня. Вже цієї неділі, 8 вересня, стартує гуцульська бриндзя. Фестиваль цього року порадує гостей цікавими родзинками, конкурсами на найкращу гуцульську овечу бриндзю, майстер-класами по доїнню овець та приготуванню традиційного сиру будзу. Під час фестивалю громади сіл, селищ та міста боротимуться за першість у кількох номінаціях. Ще одне цікаве дійство, на яке запрошують гостей – битва полонинських управ, на якій полонинники змагатимуться у приготуванні традиційної гуцульської страви – кулеші із бриндзею. Оцінюватимуть не тільки смак та вигляд страви, але і її подачу. Астрономічне свято із насиченою програмою і великою кількістю локацій триватиме у Рахові до пізнього вечора. 8 вересня. Місто Рахів. Закарпатська обласна державна адміністрація. Рахівська районна державна адміністрація. Рахівська районна рада. За підтримки народного депутата Василя Петьовки. Запрошує на гала-концерт гастрономічного фестивалю-ярмарку «Гуцульська бриндзя». За участі артистів української естради Павло Доскоч, Світлана Весна, Оксана Романюк, кавер-бенд Golden Voice, гуцул-хуліган Василь Мельникович, Михайло Мирка, гурт Гонта, гурт Будьмо, ведучий гуморист Ігор Іванків. Таким повідомленням я завершую випуск новин вже завтра. Дивіться про таке. Прес-конференція голови ОДА «Питання та відповіді». Симпозіум скульпторів «Творче Закарпаття». На цьому у мене все. Дивіться більше на наших сторінках у соціальних мережах та на офіційному сайті. Бережіть себе, залишайтесь із нашим телеканалом. Бувайте!